Територія України фактично є найбільш замінованою у світі, що не може не впливати на посівну кампанію. Та урядовці і експерти одностайні у своїх прогнозах. Вирощених цьогоріч зернових і олійних для внутрішніх потреб вистачить. Обсяги експорту під питанням. Тож про те, з якими труднощами стикаються аграрії, в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповіла директорка Всеукраїнського аграрного фонду Марія Дідух. Пані Марію, вітаю вас. Вітаю. 24% земель не будуть засіяні цього року. Понад 170 тисяч квадратних кілометрів нашої території залишаються небезпечними через міни та снаряди ворожі. Це підрахунки Мінагрополітики. Наскільки це обрізає наш потенціал? Як це відображатиметься на довгостроковій перспективі? Ну, іншими словами, як довго відчуватимемо наслідки такої ситуації? Ну, і які наслідки бойових дій, окрім мінувань? Звісно, питання розмінування на сьогодні саме найважливіше і найактуальніше для аграріїв. І території, які вже за підрахунками Мінагрополітики зараз містять вибухонебезпечні залишки або снаряди чи міни, потребують найтерміновішого розмінування. Це впливає в першу чергу на зменшення посівних площ, на їх скорочення і в першу чергу на безпеку аграріїв, тому що наші фермери, розуміючи важливість обробітку землі, виходять все-таки в поля, намагаються якось самотужки розміновувати, на що наражають себе на небезпеку. На жаль, наслідки будуть довготривалі, і враховуючи ті темпи розмінування, які є на сьогодні, вони неможливі всі сили направити лише на сільськогосподарські землі. Ми це всі прекрасно розуміємо, оскільки є об'єкти інфраструктурні, які потребують в першу чергу теж розмінування. Це може розтягнутися і на 10-20 років. На жаль, і це станом на сьогодні. Бойові дії ще продовжуються, війна триває. І що в кінцевому випадку, наскільки це буде розтягнуто в часі, ніхто не розуміє. Однак на наше внутрішнє споживання цей недосів території через замінування чи проведення бойових дій ніяк не вплине, адже продовольства буде вдосталь, і це лише вплине на показники експорту і на надходження валютної виручки в Україну. І це матиме вплив на глобальну продовольчу світову безпеку. Тому керівництво держави, зокрема і міністр аграрної політики, зараз активно працює з міжнародними донорськими організаціями, з урядами інших країн, і аграрна громадськість також долучається для того, щоб залучити міжнародну допомогу саме на розмінуванні сільськогосподарських територій. Також про те, які проблеми та які шляхи їх вирішення у процесі розмінування полів для посівної, ми запитали у редактора економічного відділу «Укрінформу» Оксани Поліщук. Хотілося би сказати, ще додати про розмінування як проблему для нашого агросектора. Це дійсно проблема, з якою ми будемо боротися дуже-дуже довго. І щоб пришвидшити всі ці процеси, ви знаєте, в Україні уряд прийняв рішення про створення так званого механізму гуманітарного розмінування. Це фактично залучення приватних саперів до виконання функцій по очищенню наших земель від вибухонебезпечних предметів. Якраз сьогодні йшла мова в Міністерстві економіки про пришвидшення цих процесів, і якраз зараз розробляється один із механізмів, який, можливо, допоможе нам у цьому. Це розширення критеріїв, за якими будуть допускатися такі приватні сапери до цих робіт. Тому що ми розуміємо, що кожна така робота по розмінуванню вимагає величезної відповідальності і величезної гарантії, тому що сапери, військові сапери, сапери підрозділів служби надзвичайних ситуацій, вони згідно своїх посадових обов'язків і функцій, вони несуть таку гарантію, таку відповідальність, а от приватні компанії, які будуть залучені до такого гуманітарного розмінування, вони, звісно, мають відповідати певним критеріям. Уряд і держава має їм довіряти в тому, що вони розмінують правильно, розмінують гарантовано, і після їхньої роботи на безпосередньо, наприклад, на полях,
вітчизняних, вже не треба буде, якби вже можна буде розуміти, що то дійсно території вже звільнені від предметів. Зараз якраз іде на рівні урядовому, йде мова про те, щоб збільшити міждержавну допомогу з допомогою західних партнерів у питаннях гуманітарного розмінування. Зокрема, мова йде про залучення додаткової техніки, спеціальної техніки, яка цим займається. І щоб ця техніка до нас прийшла якнайшвидше, тому що ми не можемо, ми як аграрна країна, ми не можемо довго собі дозволити залишати свої землі в режимі невикористання. Чим швидше ми розмінуємо всі забруднені території, тим, звісно, ми повернемося до того обсягу виробництва сільськогосподарського, який ми колись мали.